Яка для вас найкраща зима? Коли строять бази з снігу і стріляють снігами. Ну, коли є сніг, коли ялинка відкриється. Сніжна, морозина. Як снігу багато. З морозом і гарні лижі. Я люблю кидатися сніжками. Морозна, щоб була не така слякотна. Мені така подобається. Ну, сніжна більше, дітям більше сніжна подобається. Коли багато снігу, то зима. Хочеться снігу, невеликого морозу.